Радіоблог історикині мистецтва Оксани Семенік «Наше мистецтво». Правдива історія українського мистецтва від Радіо Культура. Театральний авангард. Анатоль Петрицький. Життя у театрі. Тільки тепер ми починаємо відкривати для себе імена українських митців та мисткинь, яких Російська імперія намагалася знищити й піддати забуттю. Мене звати Оксана Семенік, і разом із Радіо Культура я буду розповідати вам правдиву історію українського мистецтва. Своє дитинство художник Анатоль Петрицький називав сумним. Анатоль народився у Києві, у родині залізничників. Коли хлопчику виповнилося 3, з батьком стався нещасний випадок. Йому на все життя паралізувало ноги. Петрицькі переїхали до так званої колонії – місця, де жили залізничники з інвалідністю та їхні родини. Згодом батько помер, а мати Анатоля не могла утримувати сина самостійно і віддала його до сиротинця. Від повної безнадії хлопчину врятував театр. У сиротинці на свята показували вистави. Петрицького так захопило це дійство, що він і сам почав гратись у театр, відтворювати побачені вистави, робити декорації та костюми з тих матеріалів, які вдавалося знайти. Згодом Петрицький поставив у сиротинці власну п'єсу «Принцеса Кульбаба». 1912 року талановитий молодик починає навчатись у Київській художній школі у Федора Кричевського. Петрицький став майже членом сім'ї Кричевських, часто бував у них удома, дарував свої картини. Вже тоді Анатоль почав захоплюватися футуризмом та шукати себе у новому мистецтві. 1917 року він знайомиться з режисером Лесем Курбасом, під чиїм керівництвом постає молодий театр. Режисер так захопився талантом Петрицького та новими авангардними підходами до декорацій та костюмів, що запросив його стати головним художником театру. Курбас сказав, що до Петрицького української сценографії не існувало. Втім, Петрицький не зазнається і продовжує навчання, зокрема у київській студії знаної авангардистки Олександри Екстер. Попри успішну кар'єру театрального художника, Анатоль Петрицький не полишає живопису, а ще встигає ілюструвати журнали та книжки. Зокрема, у його оформленні виходили книги Юрія Яновського й Остапа Вишні, а також журнали «Нова генерація», «Нове мистецтво» та «Універсальний журнал». 1924 року Петрицький створює, напевно, найвідомішу свою роботу – «Інваліди». На ній зображений чоловік без ноги з милицею, старша боса жінка, що обіймає худого хлопчика, і незрячий чоловік. Робота була присвятою жертвам Першої світової війни, але водночас тим, з ким виріс і кого бачив у дитинстві Петрицький. Він зобразив маргіналізованих у суспільстві людей, про яких було не прийнято говорити. 1930 року цю роботу Петрицького відібрали для участі у 17-й Венеційській бієнале, і вона вразила мистецький світ. Про нього писала закордонна преса, а після бієнале полотно показували у Німеччині, Швейцарії та США. Втім, удома на твір Петрицького чекало забуття. Його одразу ж поклали у спецфонд музею як такий, що не відповідає нормам соціалістичного реалізму, а отже, має бути схований або знищений. 1937 року розстріляли багатьох друзів та колег художника, зокрема Леся Курбаса та Михайля Семенка. Петрицькому пощастило більше. Він вижив, але зник із мистецької сцени. Під час Другої світової війни митець був на фронті і робив замальовки з побаченого та пережитого. Після війни він повертається до театру. Працює головним художником у Національному театрі опери та балету. Тієї легкості експерименту в декораціях уже не було. За життя Анатоль Петрицький створив понад 500 вистав,
А нині його живопис та ескізи можна побачити в Національному художньому музеї та Музеї театрального, музичного та кіномистецтва у Києві. Ви слухаєте радіоблог «Наше мистецтво» від Радіо Культура. Вадим Меллер, художник Березоля. Вадим Меллер – один із прикладів тих, хто є українцем за вибором, а не за місцем народження. Майбутній митець народився у заможній родині шведа й італо-грекині у Санкт-Петербурзі, зростав у Грузії та Азербайджані. До Києва Меллер потрапив як студент математичного факультету Київського університету Святого Володимира. Паралельно із заняттями з алгебри та геометрії Меллер опановував живопис у Київській художній школі. Саме там він познайомився з майбутньою зіркою українського авангарду, а тоді ще студенткою школи Олександрою Екстер. Вони ще не раз працюватимуть разом у Києві над театральними виставами. Меллер отримує диплом, вручає його батькові та їде навчатись мистецтва у Мюнхен. Там він знайомиться зі швейцарським модерністом Паулем Клеє і стає одним з учасників мистецької групи «Синій вершник». Із переїздом до європейської столиці мистецтва Парижа у Меллера починається богемне життя з численними виставками, дискусіями і надіями на славетну кар'єру. Але Перша світова війна руйнує усі плани, і Меллер вимушено повертається до України. Скоро й удома почнуться буремні часи – боротьба за українську незалежність від російського імперіалізму та більшовизму. Попри нестабільність влади, мистецтво в Україні розвивається. 1918 року Вадим Меллер разом з Олександрою Екстер працюють над постановками для театрально-балетної студії «Школа руху» Броніслави Ніжинської. Вже тоді був помітний талант Меллера. Яскраві кубістичні ескізи зачаровують і 100 років по тому. Нам лишається уявляти це шаленство кольору та гармонію форми у русі. 1921 року Лесь Курбас запрошує Вадима Меллера до новоствореного театру «Березіль». Саме цей театр увійде в історію українського модерного мистецтва, адже кожна постановка була експериментальною і за змістом, і за формою. Зокрема, Меллер був художником вистав «Газ», «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Алон на хвилі 477». А за сценографію до вистав Джиммі Гіггінс та секретар профспілки 1925 року Лесь Курбас та Вадим Меллер отримали золоту медаль на міжнародній виставці декоративного та сучасного індустріального мистецтва у Парижі. Та поїхати отримати нагороду митцям не дозволили. Наближались сталінські репресії. Сміливі театральні вистави звинувачували у формалізмі, буржуазному націоналізмі та контрреволюційності. Спочатку Курбаса звільнили з театру, а 1934 року ув'язнили та засудили на 5 років таборів. 1937 року режисера розстріляли в урочищі Сандармох разом з іншими діячами культури. А кар'єра Меллера, як експериментального художника театру, закінчилася. Згодом він працював художнім редактором у Державному видавництві України, директором Інституту монументального живопису та скульптури, головним художником у Театрі музичної комедії і Театрі імені Івана Франка. Помер Вадим Меллер 1962 року. Нині його доробок зберігається у колекції Музеї театрального, музичного та кіномистецтва. Ви слухаєте радіоблог «Наше мистецтво» від Радіо Культура. Борис Косарев. 2 десятиліття авангарду. Пристрастю Бориса Косарева був театр, але митець був талановитий в усьому, за що брався. Майбутній художник навчався у Харкові та входив до багатьох мистецьких груп. Його першим художнім наставником був Владіслав Тракал, чеський митець, що переїхав до Харкова та започаткував школу декоративного мистецтва. У 18 років Косарев влаштувався у місцевий театр помічником декоратора, а вже за рік самостійно оформлював вистави. Тоді на театр хворіли так, як зараз на грип, казав митець. Косарев був одним із творців Української школи театрального дизайну.
У роботі він використовував принципи конструктивізму, а яскраві кольори додавали ще більше руху костюмам і декораціям. Харків був однією зі столиць українського авангарду. Тут творили Марія Синякова, Володимир і Давид Бурлюки, Василь Єрмілов, Володимир Бобрицький. У місті діяли десятки мистецьких об'єднань. Борис Косарев входив до групи «Союз-7», що після приєднання ще 3 художників стало 7+3. Серед цих 3 був і Василь Єрмілов. Разом з Косаревим вони стануть найкращими друзями на все життя. Вони декорували та розписували приміщення у Харкові. Для розписів митці надихались українським та середньоазійським народним мистецтвом. Дизайн спричинив скандал у місті. Ніхто не був готовий до такого новаторського мистецтва. Революційні роки Косарев проводить у селі Красна Поляна, де був маєток Марії Синякової та сестер. Мистецтво Синякової мало значний вплив на Косарева, а деякі його твори є майже дзеркальною відповіддю на картини Марії. 1919 року Косарев покидає Харків разом з військами Денікіна та ненадовго оселяється в Одесі. Більшовики швидко захоплюють портове місто, а Косарев починає дизайнувати агіт-поїзди та прикрашати вулиці до комуністичних свят. За кілька років митець повертається до Харкова і театру. 1920-ті – найактивніші та найкреативніші роки Бориса Косарева. Нова влада поки що не тисне ні на культуру, ні на мистецтво. Косарев став головним художником у Харківському дитячому театрі, а також оформлював вистави у районному Червонозаводському театрі. Саме тоді він створив свої найвідоміші дизайни до п'єс «Хубеане», «Марко в пеклі», «За двома зайцями» та інші. Історія вже не знає, як саме дизайнер театру влаштувався працювати на зйомки культового фільму Олександра Довженка «Земля». Косарев був помічником оператора Данила Демуцького. Він також залишив по собі фотографії зі зйомок фільму. Ці унікальні кадри не просто дають відчути атмосферу знімального процесу, а й розкривають нові дані про знімальну групу. Наприклад, про художника фільму Василя Кричевського-молодшого та асистента режисера Василя Хмурого. І Кричевський-молодший, і Хмурий, і Косарев були вилучені з титрів «Землі». Нове десятиліття настає разом із репресіями. Щоб уберегти своє життя, Косарев відмовляється від авангардних проєктів у театрі та стає викладачем. Спочатку у Харківському художньому, а з 1960-х років у Харківському художньо-промисловому інституті. За життя художник мав лише одну персональну виставку – 1967 року. Борис Косарев прожив доволі довго і помер 1994 року. Він не любив говорити про своє мистецтво та своє життя, та завжди з радістю розповідав про 2 десятиліття авангарду в Харкові. Ви слухали радіоблог Оксани Семенік «Наше мистецтво». Дізнавайтеся правдиву історію українського мистецтва. Просто про культуру від Радіо Культура.